Аліс, звідки гроші? Німецькі праві популісти. У центрі гучного скандалу лідера партії «Альтернатива для Німеччини» Аліс Вайдель підозрюють у незаконному партійному фінансуванні. Детальніше розповість Тетяна Логунова. 18 переказів на загальну суму 130 тисяч євро і примітка на передвиборну кампанію Аліс Вайдель. Ці гроші надійшли на партійні рахунки напередодні останніх виборів до Бундестагу. Кошти переказували зі Швейцарії, як пожертви від великого фармакологічного концерну. А фінансувати партію за рахунок внесків із країн, що не входять до Євросоюзу, в Німеччині категорично заборонено. Аліс Вайдель, співголова фракції «Альтернативи для Німеччини» у Бундестазі, щосили намагається виправдатися. Мовляв, вона особисто не стежила за банківськими рахунками партії. А коли дізналася про перекази зі Швейцарії, одразу повернула кошти назад. Щоправда, політик не може пояснити, чому зробила це тільки через півроку після виборів. Як і не знає, з якого взагалі дива швейцарські фармацевти вирішили підтримати німецьких правих популістів і її особисто. У версію Вайдель не повірили не тільки опоненти, а й деякі однопартійці. Вони вимагають пояснень і натякають на відставку. Якщо з'ясується, що пані Вайдель знала про ці пожертви, то вона повинна відповісти. І якщо буде доведено, що йдеться про незаконне партійне фінансування, вона має відмовитися від посади і скласти мандат. За розгляд цієї справи вже взявся і відповідний комітет Бундестагу. Якщо його експерти дійдуть висновку, що партійне фінансування було незаконним, «Альтернативі для Німеччини» загрожує чималий штраф у розмірі 400 тисяч євро. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».